не виїжджатимуть з собору в Кременці та подали апеляцію. Представники московського патріархату продовжуватимуть судитися за святиню. Про це телефоном розповів Суспільному настоятель Свято-Миколаївського собору Василій Вознюк. На камеру чоловік спілкуватися відмовився, а знімати храм всередині не дозволив. Да, подали апеляцію, чекаємо, значить, далі розвиток подій. У нас йдуть, де, значить, ще судові процеси. Ми не можемо нічого зарекоментувати. В руслі закону ми, значить, стараємося добитися своєї, ну, правди, такої законної на існування нашої парафії. Поки скаргу розглядатимуть у суді, залишати храм вони не збираються, сказав настоятель. Місцеві жителі, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що думають про цю ситуацію. Логічно, вона має бути українською. У вас же немає в вашій хаті моїх кімнат. Є? Ні. Хоч ми дружимо гарно, так? Ну так і в нас не може бути. Ну це ж логічно. Я стільки років і абсолютно нічого, церква стоїть і гарно стоїть, в гарному стані і все. Так що я би не хотіла. О. Мої батьки, діди молилися, і церква для молитви, напевно. Хай буде державі, хай користується Українська православна церква. Свято-Миколаївський собор перебуває на балансі Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника. Заступник директора цього заповідника Ігор Деревінський коментувати ситуацію відмовився. Нагадаємо, у червні обласний господарський суд постановив представникам Московського патріархату залишити храм, оскільки в лютому цього року термін дії договору про безоплатне користування собором у них завершився. Тарас Бурак, Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.